ці дії з боку країни-агресора як порушення суверенітету та територіальної цілісності нашої держави. Про останні події в ефірі далі з моїми гостями в студії Михайло Шабанов, кандидат політичних наук, доцент кафедри політології ОНУ імені Мечникова, Ігор Назаренко, директор дослідного інституту розвитку демократії та Ярослав Католик, політолог. Вітаю вас, добрий вечір. Доброго вечора. Давайте я одразу пропоную реакцію президента почути. Покажіть нам, будь ласка, пана Зеленського. Україна однозначно кваліфікує останні дії Російської Федерації як порушення суверенітету та територіальної цілісності нашої держави. Вся відповідальність за наслідки в зв'язку зі згаданими рішеннями покладається на політичне керівництво Росії. Визнання незалежності окупованих районів Донецької та Луганської областей може означати односторонній вихід Росії з мінських домовленостей та ігнорування рішень в рамках Нормандії. Це підриває мирні зусилля та руйнує наявні переговорні формати. Сьогоднішнім та завтрашніми можливими рішеннями Росія легалізує свої війська, які фактично перебували в окупованих районах Донбасу з 2014 року. Країна, яка 8 років підтримує війну, не може підтримувати мир, як вона це заявляє. Почули президента, я думаю, інформація про визнання Російської Федерації суверенітету ЛДНР була неочікуваною для багатьох, бо восьмий рік, так, війна, і восьмий рік всі сподівалися, що, можливо, мінські домовленості колись та й будуть примінені. Що сьогодні, чому 8 років чекали, так, і це сталося ось буквально цієї ночі, цього минулого вечора? Відповідь доволі проста, тому що весь цей час сподівалися на те, що їм вдасться якимось чином домовитися, аби зняти з себе санкції, або, може, Запад промовчить, тому що є країни, які торгують з Росією, і вони не дуже зацікавлені, аби псувати відносини. Відповідно, у Путіна були сподівання на те, що він зможе якимось чином позбутися санкцій і вийти з цього положення якось. Не вийшло. Почала Росія виставляти ультиматум НАТО, виглядати абсолютно неадекватною. Ніякої реакції на це вони не побачили, їм треба було щось робити. Ось як наслідок вони просто прийняли рішення про визнання цих республік. Ігорю, що це значить? Легалізація російських військ і розрив в односторонньому порядку мінських домовленостей. Ну, так, як президент каже, поясніть. Діло в тому, що про мінські договоренності Російська Федерація якби особо не говорила, але по факту ці дії їх денонсують з точки зору міжнародного права. Поэтому мы можем говорить, что они своими действиями их денонсировали. Почему они так сделали? Ну, это очень долго надо рассказывать. Ну, если очень вкратце, то мы были свидетелями двух вещей. Во-первых, значит, Российская Федерация уже в течение, Ярослав, сколько, полтора года они уже раздают паспорта там? Больше. Вот, я просто уже не фиксирую это. Ну, в общем, больше года точно. Значит, как они их раздают? Туда приехали автобусы, набитые картонными этими самыми, картонными пачками, да, вот доверху, да, вот. И начали их раздавать. То есть, как только начался этот процесс, сразу вы задаваете себе вопрос, планируются ли минские договоренности, если людям раздают паспорта другого государства? Ну, наверное, в этот момент уже мы можем говорить, что Кремль уже не рассчитывал на выполнение минских договоренностей. Значит, поэтому как бы мы видели этот процесс, он идет. И, собственно говоря, вот господин Портников достаточно подробно в своем интервью, вот уже рекомендую его послушать, он объясняет, что вы же поймите, это еще было до этих всех событий, где-то за неделю, он говорит, вы же поймите, Российская Федерация не собирается, не рассчитывает на Минское, ну, как бы это не входит вообще в их планы. Поэтому, как бы, ну, вот так оно и оказалось. Значит, второй момент, это почему это произошло именно сейчас, вот неожиданно, никто не ждал, вот они как бы два года это или полтора это делают, а вдруг вот сейчас. Мы стали свидетелем беспрецедентной информационной кампании, развязанной Соединенными Штатами, относительно войны в Украине, что вот Путин нападет.
Причем не наша разведка, ну и в начале даже, я же говорил, что 3 ноября, значит, в Калифорнии было заседание комитета штабов, там их начальник генштаба, он там, должность, он там, там начальник комитета штабов, или как-то он там называется, тут боюсь соврать, я не военный эксперт. Ну, в общем, короче говоря, их начальник генштаба, аналог нашего, значит, ему задали вопрос, по-моему, CNN задает ему вопрос о том, что а вы вообще-то знаете, что Россия вот готовит нападение? Он говорит, ну, у меня нет такой информации, я проверю. Это 3 ноября. 8 ноября наш начальник генштаба украинский у Савика Шустера однозначно говорит, что у нас нет информации, что Российская Федерация готовит крупномасштабное нападение. Ну, и остальная информация Минобороны, что тест, да, и все, розвитка все время, звитует, то есть, что немає. То есть, с другой стороны, ну, то есть, логически, Путину нет смысла нападать на Украину вот таким широкомасштабным. Во-первых, это не то количество войск, которое там бродило по степям в течение 3 месяцев, да? А это я вам хочу сказать тот еще подарок. Человек, который служил в армии, выезжал в полигоны, знаешь, что такое солдат в полевых условиях? Так мы летом выезжали. А их таскали по этим степям в течение 3 месяца зимой. Вот. И это не то количество войск, и не тот морально, так сказать, как это, морально-боевой дух, если ты 3 месяца живешь в нечеловеческих условиях. Поэтому у Путина не было никаких возможностей для широкомасштабного нападения на территорию Украины. И это понимали все военные, кроме политтехнологов, которые накачивали эту ситуацию. Для чего? Для чего? Потому что они решали вопросы падения рынков. Они санируют доллар на самом деле. Когда идет военная истерия, то доллар бежит куда? В Тихую заводь. Где у нас Тихая заводь? В Нью-Йорке. Там никто не выйдет, там туда Путин не нападает. Вот. Поэтому доллар бежит туда. Мы видим, и я же говорю, я, так сказать, постоянно критикую украинское правительство. Есть за что. Но в данной ситуации я стою на сторону украинского правительства, и они совершенно справедливо закидали нашим партнерам о том, что же вы делаете. У нас все инвестиции уходят, все люди деньги забирают, вывозят с территории. Тут и так небогато. А вы вот этой со своей истерией Путин нападет, вообще нас оголили до голого этого места, да? Не в эфире будет сказано. Поэтому как бы они решали экономические задачи. И они же, опять же, напрягали Кремль, чтобы Кремль принял какое-то решение вот в связи, опять же, с выполнением минских договоренностей. Мы не знаем, о чем говорил Байден и Путин, и никогда не узнаем. Может быть, Байден пообещал, что они продавят, ну и скорее всего, по косвенным признакам, мы можем видеть, что скорее всего, Вашингтон наказывает давление на Банкову в плане выполнения минских договоренностей. Мы помним интервью Арахамии, который стоял, оправдывался перед журналистами вечером после заседания комитета, когда он говорил, что скорее всего мы будем принимать Минское соглашение, но мы не будем сдавать интересы Украины, то есть вопрос границ, вопрос контроля границ, вопрос выборов, это все остается, значит, на порядке денному, все будет хорошо, не волнуйтесь. Значит, почему вообще в этот разговор возник? Этот разговор возник, скорее всего, мы можем предположить, мы свечку не держали, но это вытекает как бы из логики событий, что Вашингтон оказывал давление на украинское руководство в плане выполнения Минских соглашений. Почему оно не выполняло, я оставлю коллегам. Да, то я много разговорился. Так, про укази Путіна, Михайло, до вас. Вони починаються з таких слів, зацитую. Враховуючи волевиявлення народу Донецької, Луганської народних республік, відмову України від мирного врегулювання конфлікту відповідно до Мінських угод, визнати Донецьку, Луганську народні республіки в якості суверенної і незалежної держави. Поясніть цю маніпуляцію в документах. Класичне обращение третьей стороны, которая поддерживает сепаратистов в другом государстве, да, классическая риторика. Более того, как мы видим с вами, риторика действующего президента РФ становится все более яростной. Да, то есть признание так называемой ЛДНР сопровождалось длительным яростным хейт-спичем по отношению к Украине. То есть, по сути, он мало действительно вяжется с признанием ЛДНР. Это скорее некое превью для масштабных военных действий. Для этот хейт-спич, он более подходит для подобного формата. Плюс ко всему мы видим, что действительно отношения вот по ряду причин,
скажем так, с РФ мы на данный момент времени выстраивать не можем. То есть есть заявление относительно разрыва дипломатических отношений, да, есть соответствующие, ну, я думаю, будут соответствующие решения со стороны президента, ведь МЗС подала подобное, да, прошение, обращение к президенту. И, скорее всего, вот подобные, скажем так, принципы, изложенные президентом РФ, они найдут соответствующий отклик в рамках украинской политической элиты. Потому что вот ряд моментов, которые были озвучены, они действительно бьют, ну, вот, ну, во-первых, по исторической памяти Украины, да, а во-вторых, конечно же, по тем реформам, которые были произведены за последнее время. То есть мы видим абсолютное неприятие Украины, соответственно, как политического проекта. То есть маски сняты абсолютно. И мы на самом деле вступаем, вот исходя из указа президента РФ и сопровождающих элементов, мы вступаем совершенно в новый этап украинско-российского противостояния. На самом деле, где... ну, я так думаю, поддержка сепаратистов станет более открытой, более демонстративной. На самом деле, я думаю, что здесь, ну вот относительно ввода войск стран АДКБ, здесь, конечно, много вопросов, потому что члены АДКБ, ну, вряд ли, действительно, я все-таки думаю, вряд ли поддержат подобную инициативу, ну, кроме разве что Республики Беларусь, соответственно. То есть здесь есть определенные ограничения. Ну и, конечно же, удивляет достаточно мягкая инерционная реакция Запада. То есть Запад, опять же, на мой взгляд, пытается несколько лавировать в этой ситуации, оставить себе окно возможностей, да, но при этом упускает определенное время, которое, ну, необходимо для урегулирования этой ситуации. То есть есть здесь несколько, безусловно, вариантов. Ну, скажем так, наименее возможно, это действительно полномасштабная война, я считаю. Наиболее возможно — это эскалация по линии разграничения. То есть мы знаем, что вот в так называемых конституциях ЛДНР определены, вот, скажем так, границы их так называемых республик в пределах областей. При этом российские власти хотят их признавать только в пределах, ну, скажем так, оккупированных территорий. То есть есть определенное противоречие. Так, дійсно, Ярославе, а що з кордонами? Бо багато думок на цей рахунок, так, це можуть бути, хоча офіційно заявили, так, дійсно, лише ті частини областей, які на сьогодні є, так, але є думка і про області, так, державного нашого значення українського, і взагалі, що, ну, з виступу Путіна на початку він говорить взагалі про радянську Україну. Ну, давайте в ясність сюди внесемо. Ну, щоб була ясність, і щоб точно не помилитися, треба сказати, що нічого не зрозуміло. Тому що і заяви з боку російського керівництва, вони спочатку були одні, потім вони інші, тобто вони суперечать одна одній. І так само немає чітких заяв ватажків. Хотів поправити колегу стосовно конституції так званих, цих так званих республік. Там не вказано, що вони в межах областей. Там сказано, що вони в тих межах, які вони виникли. А що це мається на увазі? Тобто, ну, є дискусії, тому наразі ніхто не може сказати насправді, про які ж межі йде мова. Але, скоріш за все, мова йде за ті території, які наразі контролюються. Тому що, якщо виникне варіант, що в межах областей, то це, це говорить про потенційну загрозу подальших військових дій з метою захоплення нових територій, да, для того, щоб вони контролювали всю область. Я думаю, що саме через це Російська Федерація не спішить говорити, що вони визнають саме в таких кордонах. Тому наразі, як я розумію, там точиться дискусія, наводяться аргументи і йде суперечка. Як же ж краще зробити, як же зробити так, аби отримати якомога меншу реакцію Заходу. Тому що, якщо вони кажуть, що в кордонах областей, це відразу жорстка реакція Заходу буде 100%. Це свідчитиме про певні військові плани, про певну намір військової агресії. Тому я думаю, що вони компромісно, скоріш за все, візьмуть, що ті кордони, які там наразі контролюються. А взагалі оця риторика щодо невизнання української влади, так, з 2014 року згадуються події Майдану, що тоді на крові прийшли до влади, ну, риторика Путіна, так? Про що це свідчить? Ну, тобто, нас як державу 8 років, ну, тобто, весь наш розвиток можна просто закреслити, за його словами. Ну, я би почав з того, що яке нам діло до того, що там вважає собі Путін, це раз. А по-друге, як на мене, тут більше, знаєте, більше матеріалу для роботи психіатрів,
аби визначити стан Путіна, його адекватність взагалі і ну, тощо. Тому, як на мене, я взагалі не бачу взагалі жодного сенсу всерйоз приймати те, що він говорить. В принципі, з тих аргументів, які я бачив в ЗМІ, я нічого нового не побачив. Путін уже останні декілька років відверто про це говорить. Людина, яка брехала неодноразово, і можемо згадати, як він говорив про те, що в Криму не було російських солдат, а потім він визнає, спокійно говорить, ну, звичайно, це ж були наші солдати. Ми ж ніколи це не приховували, хоча вони приховували. Тобто, ну, всі ці речі, як на мене, вони говорять про те, що звертати увагу на те, що саме говорить Путін, як він аргументовує свої дії, сенсу абсолютно немає. Треба дивитися по факту, що відбувається, і рухатися далі, зважаючи на те, з ким ми маємо справу. Ну, на підтвердження, що ви не самі в цій думці, Франція назвала промову Путіна щодо України параноїдальною. Давайте почуємо. А вони доволі часто з ним зустрічаються. Так, давайте почуємо жительку міста Маріуполь, Ірина Проткова, журналістка, долучається до нашого ефіру. Ірино, вітаємо, дякую, що ви з нами. Добрий вечір. Так, Ірино, розкажіть, що наразі відбувається в Маріуполі, які настрої? Розказуйте. Ну, настрої нормальні. Зараз наші патріоти Маріуполя збираються на площі у драмтеатру для того, щоб показати цьому міру, що Маріуполь – це Україна. Що говорять взагалі, які думки серед жителів? Чи готові там залишатися? Чи готові дійсно працювати далі, жити в спокійному ритмі? Розказуйте. Ну, ми не тільки плануємо далі жити, ми плануємо оборонятися, захищати. І я думаю, що патріоти Маріуполя будуть залишатися до останнього в місті. Але в випадку, звісно, якщо російські війська війдуть сюди, то нам небезпечно буде тут залишатися і прийдеться спасати свої сім'ї. Це, мабуть, єдиний варіант, коли будуть уїжджати. А так до останнього будуть стояти. И куда так, уезжать, вот спрашивают, рядом стоят и говорят, куда уезжать, не будет. Никто никуда не уедет. В 14-му никуда не поехали и зараз никуда не поедем. Все. Слышали? Так. Так, супер. А щодо воєнної обстановки, так, учора журналістка, ваша колега також долучалася і говорила, ну що гуркіт чути, що сьогодні? Ну, я честно скажу, что вчера и сегодня я громко не слышала. Я позавчера была на съемках в Павлополе и действительно бахала так, что нам пришлось увозить оттуда датского журналиста. Вот. А два дня назад в Мариуполе, да, очень сильно было слышно, и мы знаем, что у нас каждый день потери вокруг Мариуполя на передовой. И 200-е, 300-е. Это печальная статистика, но... Такая на даний момент ситуація. Одне питання щодо місцевої влади. Як себе поводять, чи інформують якось, так? Чи є діалог? Вы знаете, я скажу от себя лично, поскольку работаю фиксером с журналистами со всего мира, мы пытались неоднократно в школах попросить, чтобы нам открыли бомбоубежище или какие-то укрытия, нам ни в одной школе не открыли. И сейчас, на данный момент, я прошу всех мариупольцев, чтобы они в своих школах, в детских садах, в своих домах настаивали на том, чтобы проверить укрытия. Так, почули вас. Дякую вам за настрій. Дякую, що долучились. Є що додати, Ірино? І ще раз. Так, я вам дякую за те, що ви долучились до нашого ефіру. Спасибі. Ірина Пруткова була з нами на прямому зв'язку. Ось, до речі, щодо бомбосховищ, дуже гарне зауваження. Так, бачите, як маріупольці взялись? І це зрозуміло, бо коли вони чують війну, учора нам просто журналістка Катерина Єрська пояснювала, що так чути, якби ось ви знаходитесь в центрі міста, в центрі Одеси, наприклад, а у Суворівському районі вибухи. Ну, тобто це дуже чутно насправді. Що з бомбосховищами ми можемо зробити, Ігорю? Як ми можемо ініціювати, перевіряти? Бо, бачите, маріупольська влада не хоче йти. Це вопрос властей. Якщо ви вспомните той ганебний совок, то при тому ганебному совці были так называемая гражданская оборона, которая четко отвечала за объекты, связанные вот с обороной, гражданской обороны, то есть вот те бомбоубежища, о которых идет речь. Украинская власть в течение 30 лет, палец о палец,
не ударило. И вы сейчас видите информацию из Мариуполя, что сейчас прифронтовой, получается, прифронтовой город, и власть все равно не хочет заниматься этим вопросом. Это ко мне вопрос. Это к ним вопрос. 30 лет ничего не делается. Почему? Ну, я не знаю. У меня нет ответа. Я же не работаю в этом направлении. Более того, а у нас есть гражданская оборона сегодня? Ее что-то реформировали, недореформировали, передали военкоматам. Там вот это вот фейковое образование про вот эту какую-то местную оборону, где люди бегают с этими клонскими картонными автоматами. Ну, ну понимаете, везде сплошная имитация и воровство бюджета. Вот, вот ну, ну, к сожалению, это так. Михайло, якщо не Мінські угоди, то якийсь формат новий для вирішення питання конфлікту воєнного Україна-Росія можна знайти, вирішити, напрацювати? Взагалі, як тепер перемовини вести? Безусловно, в нормандському форматі, якщо це дозволить ситуація. Ми бачимо, що ситуація буквально неустойчива і міняється постійно. Более того, спрогнозировать действия России вот, практически невозможно. Если это можно было примерно еще сделать в начале года, то сегодня мы видим по реакции главы Российской Федерации, по той круговой поруке, которую мы наблюдали на Совбезе РФ, соответственно, то ситуацию спрогнозировать довольно-таки сложно. Повлияет через нормандский формат, то есть попытаться вывести действительно главу РФ на подобный разговор, соответственно, при этом мы должны понимать, что нормандский формат как таковой, да, он себя, ну, вот и жил. То есть туда необходимо вводить все-таки Соединенные Штаты Америки, то есть еще одного участника. Плюс ко всему, хорошей площадкой для переговоров, ну, безусловно, может стать Турция. То есть позиция Реджепа Таипа Эрдогана, вот она абсолютно адекватна в этом отношении. И я думаю, здесь можно было действительно найти точки пересечения, скажем так, с путинским режимом. На встречі Зеленський Путін. А ми пам'ятаємо, що Зеленський казав якраз, неважливо, так, що стане майданчиком, головне дійти ну, згоди, нарешті щось вирішити. Що може стати новим так, форматом? Да, я не думаю, що ми можемо говорити наразі про якісь формати, тому що якраз таки питання в тому, щоб дійти згоди. Згоди в чому? Про що говорити? Росія відверто просто порушила Мінські угоди, вийшла з цього процесу. Україні. Просто викинула цей договор, про який говорили і в мінському форматі, і в нормандському. Наразі вони що хочуть? Вони хочуть, щоб там, на цій території, були такі невизнані ніким республіки, як аналог ПМР, для того, щоб перевести конфлікт в довготривалу фазу. Фактично, про що тут можна говорити? Про те, щоб вони звідти, щоб вони відмовилися від цього рішення? Вони так не захочуть ставити питання. Я вважаю, що зараз, що має відбутися, мають бути запроваджені дуже жорсткі санкції, щоб Росія сама запропонувала, ну давайте ж на перемовини якісь іти. Іншу мову Путін просто не розуміє. Все решта – це просто, знаєте, переводити папір. Просто ми можемо будь-що писати, різні там проєкти договорів, але якщо ми не бачимо, що сторона зацікавлена в тому, щоб знайти якесь мирне вирішення, то ти що тут не пиши, що не пропонуй, які формати не обирай, це все не має сенсу. Тому я вважаю лише санкції, дуже жорсткі санкції, для того, щоб Росія сама пропонувала вже якісь варіанти. Так, щодо санкцій, Дмитро Медведєв відреагував так і написав у себе. В Твиттере канцлер Олаф Шольц поручил остановить сертификацию газопровода «Северный поток-2». Ну что ж, добро пожаловать в новый мир, в котором уже скоро европейцы будут платить 2000 евро за 1000 кубов газа. Прекрасно. Прекрасно. Всі ті розмови про те, що «Північний потік-2» – це не економічна зброя, що воно не буде так використовуватися. Ми бачимо якраз устами, якщо не першої людини, то другої, да, в державі, яка говорить про те, що да, це енергетична зброя, і через це Кремль буде намагатися мститися. Прекрасно, ставимо хрест на «Північному потоку-2» і говоримо, що поки проблема не буде вирішена, а я вже став питання через кому, не лише Донбасу, а й Криму, от до цього часу ми про ніякий «Північний потік-2» навіть не говоримо. І да, будемо розбиратися, там, 2000 буде, не 2000, однак мені здається, що Путін саме і намагається створювати ескалацію на українському кордоні і, власне, з цими республіками вся ця ініціатива для того, аби підвищувати паніку і на цьому фоні, аби росли енергоносії. Тому що це основна частина російського бюджету, і вони наразі дійсно на дуже високому рівні. Тому я вважаю, що Захід має відповісти дуже жорстко і не дуже звертати увагу на те, яка буде ж ціна цих енергоносіїв. Тому що завжди можна переорієнтуватися, да, це буде дорожче, да, треба переглянути всю енергетичну політику там, Європи, як мінімум,
мінімум. Однак цим треба займатися, інакше вони завжди будуть на цій газовій голці Росії. Так, Україна заявила про розрив дипломатичних відносин Російської Федерації. Як ще може тиснути Україна сьогодні на Російську Федерацію, дійсно показувати зуби, вводити якісь свої санкції? При этом Російська Федерація не согласна з ідеєю розриву дипломатичних відносин, що є показательним в этом отношении. Я думаю, прежде всего, давление, ну, политико-дипломатическим путем. Военным путем давить достаточно сложно, и более того, это может вызвать эскалацию. То есть от нас ждут, да, нам создают провокации, от нас ждут военного пути решения на самом деле конфликта, хотя это не будет решением абсолютно. Я думаю, дипломатическим путем, путем давления тех самых геополитических треугольников, которые мы выстраивали при господине Кулебе, как, ну, это его одна из основных инициатив, о которой она постоянно говорит, соответственно. Ну и плюс ко всему попытаться действительно выстроить систему санкционного давления. То есть, например, достаточно удачно ее на сегодняшний день выстраивает, на мой взгляд, Великобритания. То есть это удары по банковской системе, это точечные удары по так называемому путинскому олигархату, но при всем при этом мы должны понимать с вами, что Россия может идти по пути изоляционизма, как любой авторитарный режим с ярко выраженной тоталитарной перспективой. То есть постепенно замыкаться, постепенно наращивать какой-то внутренний мобилизационный потенциал. И этот потенциал, он достаточно опасен. Более того, на идеи санкций, идеи неких внешних врагов, а мы должны понимать, что нас рассматривают именно как внешнего врага, соответственно, да, вот эта идея будет подкреплять рейтинг частично вот действующего, скажем так, главы Российской Федерации. Ігорю, про інформаційну війну трохи розкажіть, як реагувати, де читати інформацію, як зберігати здоровий глузд, щоб дійсно не піддаватися на провокації і не сформувати, не приведи Боже, так, нову думку. Ну, смотрите, значить, є такі вещи, архетипи, да? Вот Российская Федерация, Российская империя, Россия как современная страна, это страна, которая может иметь отношения со страной Украины только в двух вариантах. Это освобождение Украины там от каких-то там фашистов, там, то есть возвращается архетип 1944 года. Украину освободили от фашистских захватчиков. Это первый вариант. И второй вариант – это воссоединение. То есть вопрос 17-го года – это, так сказать, новое, так сказать, новый Богдан Хмельницкий, новая Переяславская рада. Проголосовали и воссоединились. Вот две модели, два сценария, которые возможны между Украиной и Россией. Война России против Украины невозможна в российском менталитете, в российском самосознании. Поэтому ждать вот просто агрессии того, что вот-вот нападут, там разбомбят украинский народ, они будут на него обращать, ну, это глупо, потому что тот же Путин говорит о братском народе. Братский народ не бомбят. Поэтому, у них остается сценарий освобождения, а тогда мы или играем в поддавки, и тут играем в каких-то бандеровцев там страшных, бородатых, там, которые там готовы убивать русских на ножи. Вот, кстати, вот 20 числа ходили клоуны и пели песни «Русских на ножи». Для чего они это пели? Для кого они делали картинку? Вот, то есть мы сами себя толкаем под сценарий освобождения. Оно нам надо. Второй вариант – это воссоединение. Ну, сегодня нет политических сил. Нету, так сказать, элиты. Вот, кстати, ребята говорили об элите, о том, что, значит, мне сразу захотелось сказать, когда она приедет. Она примет решение, когда она приедет. Они все свалили, поэтому ждем их обратно. Вот, вот когда они приедут, вот тогда возникает вопрос, а есть ли там достаточно, скажем так, критическая масса украинской элиты, которая готова сегодня на, ну, не говорим о воссоединении, говорим об, там, скажем, уплотнении отношений с Российской Федерацией. Хотя все эти фирташи, все эти пинчуки прекрасно зарабатывают на российских рынках. Более того, я вам хочу сказать, вот то, что сейчас Украина
Украина пытается порвать отношения с Российской Федерацией, в том числе экономически, это выгодно нашим друзьям-американцам. Потому что мы станем еще беднее, еще управляемее, и, соответственно, нас можно будет голыми руками пихать во всякие гадости, в которые они нас, собственно говоря, уже откровенно и пихают. О чем они там договариваются с Путиным, мы не знаем. Но потом мы видим у себя на территории всякие прелести. А они там типа, что наши коллеги говорят, что Запад реагирует вяло. Да ничего он не вяло, он прекрасно решает свои вопросы. Прекрасно. Турция лира потеряла 40% и сейчас теряет. В Украине гривна подешевела. Я надеюсь, вот всех хочу успокоить. Я думаю, что через пару дней гривна вернется обратно. Вот как только вот, ну, как-то успокоится. А я думаю, успокоится, потому что по военным показателям сейчас Путину надо заниматься укреплением этих войск, их надо расселить, делать укрепрайон. Это годы на самом деле. И я надеюсь, что у нас будет какая-то передышка, нас не будут трогать, и мы сможем как-то заняться собой. Но надо же собой заниматься. Сколько лет мы могли заниматься собой? Мы чем занимались? Путиным? Ярослава, що буде з українськими жителями, які проживають на тимчасово окупованих ЛДР? Все, що завгодно. Насправді, все, що завгодно, і те, що там з'явилося... Те, що вирішить російська влада. Так, те, що там зайшли туди російські військові, це жодним чином не додає жодних гарантій, а прямо навпаки. Вони можуть цілком стати мішенню для російського керівництва, яке просто може захотіти вчинити якийсь теракт, щоб показати, що ось начебто це українські там диверсанти. Ми вже бачили, що на офіційному рівні лунають заяви, які просто маразмом, інакше його не назвати. І вони це свідомо вкидають, тому я думаю, що вони цілком можуть піти по такому сценарію. Тому всі, хто може виїхати, всім, в кого є родичі в Україні, я би радив все ж таки звідти виїжджати. Я не бачу, що там наразі можна робити, навіщо себе наражати на небезпеку. Тому якось так. І ті, хто живуть на лінії розмежування, так само би було б чудово, якби вони виїхали трохи подалі, тому що обстріли, вони і так уже йдуть. І я думаю, що Путін якраз таки цими інструментами обстрілів буде намагатися підвищувати весь час ставки. І коли йому треба буде зустрітися з кимось на перемовини, якраз напередодні буде посилення цих обстрілів, щоб сказати, що давайте щось робити, давайте якось знижувати градус напруги, яка існує. А взагалі, що з переміщенням людей так на лінії розмежування і вже на тимчасово окупованих територіях? Що відбувається? Чи безпечно виїхати? Ну, більш-менш безпечно, але ті, хто їдуть в Росію, намагаються виїхати там, як на мене, там дуже небезпечно, тому що незрозуміло, чи не вирішить в якийсь момент Кремль вчинити якісь провокації. Ми вже бачили ситуацію, коли начебто на дорозі був замінований автомобіль, а потім виявили, що це публікація, що по метаданим видно, що це було відео зняте набагато раніше. Тобто, але Росія це все провокує, продукує ці фейки і може дійсно спробувати використати як привід для того, щоб почати широкомасштабне вторгнення. Тому виїжджати, як на мене, є сенс. Що стосується спроможності України прийняти біженців, тут величезні проблеми, на жаль. Ми вже бачили ситуацію з 2014 року, коли люди приїжджали, сподіваючись, що їм держава допоможе. На жаль, допомогли, ну, не надто, скажімо так, відверто, м'яко кажучи. Є величезна купа питань, є величезна купа проблем, і за ці роки, вже скільки років пройшло, ці проблеми не вирішені. Тому держава наразі не демонструє впевненості в тому, що вона здатна захистити і прихистити своїх громадян, які змушені стати вимушеними переселенцями. Михайло, ще питання щодо промивання мізків і фейків. Так, як не вестися і як дійсно не сформувати в себе якусь нову картину? Я кажу про українців, так, як залишатися в здоровому глузді? Класичний, самий вірний совет, який сьогодні, собственно, бродить по соціальним сетям, це не викладати так називаємо передвиження от українських військ. Да, от те, що просить тот совет, да, який необхідний абсолютно нашим государственным институциям, да, и нашим... И не писать, пролетели там летаки. Да, безусловно, какие-то догадки, которые затем обрастают информационным шумом и вводят в совершенно некое замешательство. То есть, действительно, вот чем дальше мы находимся от линии соприкосновения, да, тем больше различного рода информационных вбросов имеет возможность на нас подействовать, тем больше можно искривить, собственно говоря, информационное пространство, создать эти так называемые симулякры и внедрить в общественное
сознание, так или иначе. Плюс ко всему, конечно же, страхи. Конечно же, различные фобии, которые активно используются. Их будут граты. На которых играют, безусловно. Плюс ко всему, мы должны понимать, что у нас очень разные политические силы представлены. Да, вот в рамках украинского режима и политической системы. Да. И сегодня мы видим, с одной стороны, тенденцию консолидации, с другой стороны, различная информация политическими силами подается, исходя из собственных, на самом деле, внутрипартийных, да, вот, и интересов и стратегий. Что тоже, я считаю, ну, достаточно неприемлемо в такой сложный период. Ну и плюс ко всему, конечно же, гражданам обладать различными каналами поступления информации. Максимально обезопасить себя от различного рода пропагандистских российских каналов. На самом деле, каналов, которые, ну, скажем так, пытаются искажать информацию, исходя из позиции страны-агрессора. И, как я уже сказал, маски сняты, теперь мы четко видим с вами, кто является субъектом агрессии. Более того, регионы, я так понимаю, будет активно, я имею в виду Ордло, накачиваться оружием. Да. То есть люди, так, уже да. Є інформація про те, що військові бази будуть розташовані. Конечно. Уже процес пішов. Тобто це буде дуже швидко розгортатися, правильно? Ну, безумовно. Воно для того і приймалося, аби інтенсифікувати всі ці процеси, надати військову підтримку, переганяти техніку, вже не ховаючись. Саме, власне, про це й мова. Так, почула, вислухала ваші думки. Дякую, що завітали. Михайло Шабанов, Ігор Назаренко, Ярослав Католик. Були цієї години. З вами була я, Ольга Голодова, але не прощаюсь. Наступної години говоримо знову на цю тему вже зі спікерами онлайн, які будуть долучатися до нашого ефіру, тож залишайтеся з нами. Ми за мир і все буде. Україна, звісно. Передаю слово. Так, скоро будуть новини, тож дочекайтесь за декілька секунд.